Кременчуці ці на Великодні свята посилять контроль за безпекою. Містян просять уникати місць масових скупчень людей і в жодному разі не ігнорувати повітряної тривоги. Цієї доби правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Незмінним залишається цієї доби і час комендантської години. На Великодні вихідні комендантська година, як і діяла, буде діяти з 0 до 4 ранку. Ніяких змін або ж відміни комендантської години на період вихідних не буде. На храмах будуть посилено чергувати правоохоронці та громадські формування. В разі виявлення підозрілих об'єктів, осіб сторонніх, які можуть дестабілізувати свята або ж якось вплинути на хід богослужіння, дану інформацію просимо відразу повідомляти на лінію 102. Поліцейські закликають усіх громадян не нехтувати обмеженнями військового часу та бути відповідальними. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.